Я думаю, що незалежна українська музика, так само, як і незалежна українська держава взагалі кажучи, почалася суттєво раніше, ніж 24 серпня 1991 року. Тому що якщо б не було багато чого, що було зроблено до того, то потім би нічого не існувало. Як в політичному сенсі, так і безумовно в культурному. А я би виділив декілька складових. Перше, це найголовніше, це величезний пласт народної музики і культури, який, незважаючи ні на які спроби радянської влади, як і, мабуть, російської імперської влади до того, зберігся, і українці масово співали. Ну, як і зараз співають, так і тоді співали. Причому, хоча й була велика спільний радянський простір, і, безумовно, всі знали хіти Пугачова, Леонтьєва і Ротару, але як доходило до вже справжніх гулянок, все одно всі співали українські народні пісні. Тому що це було в генах, це було в ДНК. І це тримало українську націю, насправді, дуже сильно. Я думаю, оці українські пісні, вся українська пісенна творчість – це був один з маркерів тодішньої ідентичності. Навіть більше, ніж мова, якою не всі говорили. Друге – це, безумовно, розквіт, такий перший розквіт української естрадної сучасної музики, який стався наприкінці 60-х, 70-х роках, починаючи з «Черемшини» і «Києва мій», і, безумовно, через «Тріумф» пісень Васюка, «Червона рута», «Водогра» і так далі, через феномен Софії Ротару, який, власне, великою мірою спричинився до її створення, власне, Володимир Васюк. От. Вся ця, цей всплеск кінця 60-х, 70-х років, він заклав великі підвалини. Ну і, безумовно, те, що в багатьох містах України, Львова, Харкова, Києва, ще з 70-х років почався великий рок-рух. Зокрема, у Львові був один з перших наряду з Сталіном і Петербургом рок-клубів ще в старі радянські часи. Безумовно, близькість до кордону формувала якусь таку свою, знаєте, атмосферу. Тому вже у 80-х з'явилися виконавці, які, ну, можливо, можна сказати, були хресними батьками української сучасної рок-музики, як то, наприклад, такі гурти, як ВВ в Києві чи брати Гадюкіни у Львові. Тобто вони з'явились задовго до 91-го року, але вони створили от, власне, цей, ну, попит на рок-н-рол українською мовою. Я сам пам'ятаю добре, як в 89-му році я був 14-літнім хлопцем і вчився в 9-му чи в 10-му класі. І нам хтось в школу приніс касету, записану касету з альбомом «Гадюкіних все чітко». Я не знав ні назви такої групи, ні що так взагалі можна так співати, і що українською мовою можна робити рок-н-рол. Як людина, яка в той час була фаном «Бітлз» і «Лед Зеппелін», просто, ну, можна сказати, отерпів. Мені так сподобалося, я пам'ятаю, я вивчив весь цей альбом на пам'ять. З всією цією неформатною лексикою, з тим, що я не розумів половини, про що там співається. Але це було насправді дуже круто. Тому я думаю, що з того почалося, власне, всього. Це все були підвалини української незалежної музики. Ну, а далі було багато всього. Була, безумовно, територія А, яка штампувала низькопробні, але насправді дуже важливі україномовні проекти, які показали, що, ну, власне, може бути своя українська масова культура, якою б вона не була, але своя, не керована з іншої держави чи з іншої столиці. Потім, ну, було багато чого. От, потім і ми з'явились потрошки. Був фестиваль 89-го року «Червона рута», я дуже добре пам'ятаю всі перипетії навколо нього. В мене цей фестиваль асоціювався з не тільки з позитивними, але й з персонально такими негативними емоціями. Дуже образився, що батьки мене не відпустили на цей фестиваль, бо деяких моїх однокласників і однокласниць відпустили, і вони поїздом поїхали в Чернівці, а мене, значить, не відпустили. І я дуже сумував, але дивився я його по телебаченню, і, безумовно, він склав велике враження. Я дуже добре пам'ятаю, як зараз, як один з фронтменів тодішнього львівського театру «Не журись», Василь Жданкін, бард, заспівав таким своїм зичним напівоперним баритоном, заспівав гімн України вперше, який я почув так от вживу, не з канадської діаспори, а, власне, так, як він співався. Це був 89-й рік, осінь 89-го року. Я пам'ятаю всі ці футболки,
сувеніри, мерч, як зараз кажуть, тоді як з'явився, я думаю, з допомогою, можливо, і канадської, і американської діаспори, які допомагали тоді, з'явився мерч, там були всякі такі прикольні надписи, зокрема, я пам'ятаю, замість типового комуністичного «Кроком Руш», там була така, значить, якась рок-н-рольна намальовка, і було написано «Роком Круш». Зараз складно сказати, що було передвісником, тому що воно все було разом. Я чітко пам'ятаю ті події, бо мій батько мав тоді відношення до такої великої політики. Він був, в принципі, один з творців тої незалежності, бо, власне, в Москві, як депутат Верховної Ради, відстоював право України і на незалежність, і взагалі на різні речі, і про греко-католицьку церкву, і про музику, і про все це. Це все відбувалося одночасно. Тому сказати, що була якась одна подія, було б несправедливо. Але не назвати «Червону руту» теж би було несправедливо. Це було дуже багато різних подій. І демонстрації у всіх західноукраїнських містах. І у Львові, і в Тернополі, і у Франківську, і в Чернівцях. І шістдесятники, які якраз повернулись з засланів із тюрем і почали активно підіймати інтелігенцію. І, власне, книжка батька Володимира Васюка, Михайла Васюка, яка, власне, тоді з'явилася, яку всі читали, про, і коли, власне, сам Васюк став вже таким символом, знаєте, жертвою, символом жертвою боротьби проти всього українського. І, безумовно, фестиваль. Але це все було і в підвалах, не тільки на сцені. Всі ці рок-гурти, всі ці художники, всі ці рухи, Неборак з Рандруховичем. Це все крутилося, це все зріло, знаєте. Ви знаєте, я не вважаю, що хтось повинен виходити на Майдани, або хтось повинен брати участь в революції тільки через те, що він там відома людина, або від його слова щось багато залежить. Робити це треба тільки тоді, коли ти не можеш цього не робити, коли ти відчуваєш, що ти маєш що сказати. Не можна виходити на сцену, особливо революційну, просто тоді, коли сильно просять. Я пам'ятаю дуже добре і 4-й, і 14-й рік, і я пам'ятаю всі наші, нашу позицію тоді. Я пам'ятаю, що я сказав, що я як громадянин і на Майдані з першого дня, але політично, як відомий музикант, стояти на сцені я би не хотів. І потім з'явився момент, коли насправді ми самі сказали, що зараз той момент, коли це було б доречно. Це, власне, був момент, коли вже почали розганяти перші спроби розгону Великого Майдану. І коли ми там до ранку стояли і захищали цей Майдан, і коли ми зустрілися з моїм колегою, колишнім гітаристом групи Павлом Гудімовим прямо там під димлячою сценою. Сцена сама тоді не диміла, але там в Масенці, що там були вогні, вогнища, які запалювали люди. Я пам'ятаю, як ми просто обнялись там, хоча достатньо давно вже не працювали разом і мали непрості стосунки, можу сказати вам до того. І вирішили, що важливі речі об'єднують. Власне, під цим гаслом ми і зробили буквально через 4 дні після того концерт старого складу гурту. І для нас було принципово, щоб туди прийшли не тільки люди, які кожного дня є на Майдані, а щоб туди прийшли люди, які поруч на Європейській площі, яких зігнали для того, щоб створити так званий антимайдан. І ми прекрасно розуміли, що вони теж жертви обставин, тільки це не ті люди, які не могли не вийти, а це ті люди, яких обставини заставили приїхати туди. І ми прекрасно розуміли, що серед них є шанувальники нашої музики, і ми хотіли об'єднати їх. І це вдалося, тому що тоді, я пам'ятаю, коменданти Майдану, всі на це погодилися, і ми спеціально для них обладнали захищений майданчик там біля Жовтневого палацу наверху. І от вони звідти, декілька тисяч людей, з іншими політичними поглядами, начебто люди, які виступали проти Майдану, все одно прийшли туди. І тоді цей концерт назвали «Важливі речі об'єднують». І я думаю, що, безумовно, музика має певний такий, знаєте, чудодійним засобом, таким універсальним деколи ліком, яка може пробити ті стіни, які не пробивають політики. Але, як і будь-який чудодійний засіб, він діє недовго, якщо його не підкріплювати кожноденною тяжкою роботою. Тому одною музикою тут не обійдеться і не обійшлось би.
дивіться, я не культуролог і не соціолог, я не люблю там філософство на тему, що це було чи що це може бути. Я просто пам'ятаю відчуття, що люди тягнуться за щирою енергією. Смію заявити, що ми завжди були, старались бути щирими, і ту енергію, яку ми давали, завжди була щирою, такою, в якомусь сенсі, ну, чистою. Ми ніколи не грали жодної ролі на сцені. І, можливо, оскільки ми були відомими, і на той момент ця енергія від нас йшла, то люди, ну, тягнулись до неї. От. Але на Майдані було дуже багато різної класної музики. Океан Ельза — це тільки був один з артистів, і я пам'ятаю, там дуже багато було різних і пісень, і виконавців, і гуртів, які виступали, і які просто надихали, чи музика грала. Просто так сталося, що, ну, можливо, ми в зв'язку з нашим іменем і нашою популярністю ну, були десь на перших шпальтах, от і все. Ми, коли з Павлом зустрілися в 6 чи в 7 ранку на дивлячому Майдані Незалежності, зрозуміли, що ми обоє всю ніч там стояли і захищали, будемо говорити так, нашу незалежність на цьому Майдані. І ну, ми по буквальному сенсі обнялись, тому що при тому, що ми вже 10 років, майже 9 років вже на той момент не грали разом. І в нас були непрості відносини, ми не так легко розходилися. І сказати, що ми були друзями, було б великим перебільшенням на той момент. Але в той день ми знову стали друзями, тому що ми зрозуміли, що всі ці особисті речі, всі ці кар'єрні речі, це дрібниця порівняно з тою великою справою, яку ми робимо разом. В той же ж день я пам'ятаю абсолютно, ну, така якась інтуїція відбулася, чи, можливо, він мене побачив на Майдані, позвонив з Франції Юра Хусточка, наш бас-гітарист, який вже жив довго тоді. Він не знав, що ми в Пашою зустрілися. Він сам позвонив і запитав, що можна зробити, бо я бачу, що відбувається щось таке, чим я можу допомогти. І от ці дві речі, його дзвінок і наша зустріч склалися, і я наступний день, я пам'ятаю, позвонив і кажу, давайте зробимо концерт. Вони кажуть, ну, я пам'ятаю, а як, а коли, а що? Я кажу, ми все організуємо. І в той же ж день я поговорив з... Я не пам'ятаю, хто конкретно це був. Чи це був Парубій, чи це був Кубів, чи це був Аваков. Ну, хтось з тих, хто там займався Майданом. І вони всі сказали, окей, давайте. І буквально за 3 дні ми все організували. На маленькій нещасній сцені, з апаратурою, на яких ми, мабуть, вже років 20 не виступали. От, в холоді, в мінус 7 градусів, але це було круто. Мабуть, один з найбільш важливих концертів в моєму житті. Я дуже це ціную і дуже вдячний всім людям за те, що ми змогли стати такою точкою об'єднання. Для мене це велика честь. Ви знаєте, ми дуже багато разів стикалися з тим, що українська мова об'єднує і надихає тих людей, які, здавалось би, дуже далекі. Не тільки від української мови, а взагалі від України як такої, в буквальному сенсі. Ми в свій час та й до сих пір об'їздили від Далекого Сходу до Далекого Заходу, від там, не знаю, Тихого океану до Тихого океану, весь світ. І де б ми не співали, ми отримували величезну кількість, знаєте, прихильників, які, власне, співали з нами українською мовою. Я завжди говорив, що перша фан-зона зовні дуже мало міняється. Часом змінюються риси обличчя в залежності від того, де ти виступаєш, і змінюється акцент, з яким співають твої пісні. В Україні співають без акценту, в інших країнах кожен своїм акцентом, от і все. От. А насправді нічого не змінюється, тому ми звикли до того, що наша музика об'єднує і що ми можемо це робити. Але, безумовно, той масштаб, і з яким це все було, починаючи з 2014 року, ну, він дуже надихав. І я пам'ятаю, у нас навіть були така, ну, роздуми, дилема, чи варто в червні 2014 року, коли вже фактично почалася гаряча фаза війни, чи варто робити концерти. І в нас були дискусії, Твійка пам'ятає, ми думали, можливо, варто це перенести, тому що почалися смерті, почалися криваві події. От. Але в якийсь момент ми добре зрозуміли, що людям буде гірше, якщо цього не буде. Тому що ніхто не сприймав концерти «Океан Ельзи» як розвагу. Зрештою, я скажу відверто, до сих пір
ми не дуже сильно сприймаємо це як розвагу. Буває деколи, що ми можемо подоріти на концертах чи зробити якийсь там, не знаю, перформанс. Але як правило, наші пісні, вони швидше про якісь, знаєте, надихання і інспірацію, ніж про розваги в чистому вигляді. Тому ми не побоялися, зробили цей тур і правильно зробили. Бо я пам'ятаю, що люди, ну, людям просто потрібно було фізично постояти поруч один з одним і відчути плече брата чи сестри в такий тяжкий момент і побачити, що нас багато. І це відбувалося скрізь, від там, Харкова до Львова, незалежно від того, в якому місті це були. Навіть, можливо, більше того, я скажу, що оці південно-східні міста, в якомусь сенсі навіть ця енергетика на стадіонах здавалась більшою. Не тому, що там вони там кращі фани, а тому, що ну, для них це було прям взагалі як ковток свіжого повітря на той момент. Їм було страшно. Їм було страшно, тому що це все відбувалось дуже близько. 100-200 кілометрів від Харкова, 100-200 кілометрів від Дніпра. Мистецтво оцінювати з політико-соціальної точки зору річ невдячна, або навіть справа марна, я б сказав. Тому що мистецтво, воно завжди дуже ірраціональне. В його основі лежить індивідуальний людський характер. І що стається з людиною, що вона собі думає, як в неї змінюються обставини за місяць, рік, два, дуже складно прогнозувати. Тому сказати, що просто революція раптом спричинила бум української правильної чи якісної музики, було б неправильно. Це був один з поштовхів, коли можливо, велика кількість музикантів, які до того часу були так чи інакше орієнтовані, наприклад, на великий російський ринок, зрозуміли, що після того, що Росія зробила з нами, ну це не має жодного змісту, і почали шукати себе або повертаючись на Захід, або звертаючись, власне, до українського глядача, в першу чергу. Можливо, з цим зв'язана більша кількість успішних, талановитих проєктів. Ви не задумувались про те, що багато десятків років, в тому числі останні 20 років, перші 20 років української незалежності, величезна кількість українських талантів все одно, ну, якби сприймала чи себе великою частиною великого пострадянського простору, і їхні головні зусилля були заправлені на те, щоб напряму закріпитися в Москві. От. І просто цього стало менше. І, можливо, з цим зв'язана якась ну, нова, скажімо так, хвиля. Талантів не стало менше чи стало більше. Просто вони стали залишатись тут, і ми їх всіх побачили. От. Але я би не дуже хотів, щоб ми зараз цим хизувались, тому що в часи інтернету і в часи відкритого суспільства, яким ну, зараз світ є, просто показати щось по телебаченню чи залишатися популярними в кордонах своєї країни дуже складно. Завжди є хтось, хто дихає тобі в спину, завжди є нові тренди, не завжди є нова молодь, яка, в принципі, знаєте, для багатьох молодих людей їм взагалі все одно, з якої країни виконавець. Вони беруть, включають і слухають. Вони навіть не знають назв цих виконавців, вони просто слухають піснями, текстами, кусочками і так далі. Це зовсім інша культура, зовсім інший світ сьогодні. І не треба думати, що ми вже щось стопроцентно завоювали. Потрібно кожного дня працювати і вдосконалюватись. І робити так, щоб йти в ногу з часом, дихати в ногу з часом. Щоб і молодим, і дорослим людям було цікаво те, що ти робиш. Щоб це було те саме повітря, яким всі дихають. І це непроста задача для всіх музикантів, і молодих, і тих, хто вже, скажімо, усталених. Ну, але я вам хочу сказати, що таке було і раніше, просто його було менше. Я добре пам'ятаю, як мені розказували люди ще на початку 2000-х, як вони чули наші пісні в Вільнюсі, в Ризі, ну там про Росію, зрозуміло, в Дубаї, в Брюсселі і так далі, і так далі. Просто зараз цього стало ну, суттєво більше, і слава Богу. Те, що з'явився, розумієте, це не тільки з музикою. Дивіться, як багато стало українських товарів на полицях, як багато стало українських одягу, в якому ми ходимо, як багато стало українських, ти знаєш, стартапів цікавих. Тобто, в принципі, нація розвивається, росте. Ну, дивуватися тому, що ми велика 40 з чимось мільйонна нація, тільки зараз почали ну, відчувати своє, я б сказав, треба сумувати, що так пізно. От. Але, слава Богу, що воно є. І тому треба, ну, треба йти цим шляхом далі. Українська нація, вона, в принципі, дуже пісенна. І як би це не звучало як кліше, але це факт. Є більш пісенні нації і менш пісенні. У всіх є творчість, але українці вивели пісню в якийсь ну, абсолютно інший арсенал.
так само можливо, як ірландці, ще деякі нації, для яких пісня – це все. От, і я думаю, що це те, що об'єднує Україну. І тому не дивно, що так багато українських талантів завойовує світ. І незважаючи на те, що там, скажімо, наша економіка залишає бажати кращого, незважаючи на те, що в багатьох інших націй є значно більше зусиль матеріальних для цього, але, власне, наша музика, наші пісні пробиваються. Тому що ну, це все одно закладено в нашому ДНК, в нашому генокоді. І я думаю, що це основний висновок, що щоб не робили різні імперії, різні заборони, різні вороги, все одно, як через асфальт, воно буде пробуватися. Трава пробивається через асфальт. Просто важливо зараз, щоб ми перестали нарешті, ну, скажімо так, дивитися на це крізь пальці. І не хочеться, щоб просто трава проростала через асфальт. Хочеться, щоб росли парки, клумби і так далі, які ми плекаємо. І, власне, з українською музикою це було. Я думаю, що сила української пісні в самих українцях і в українській душі. Все. Ще Гоголь писав, що вона загадкова, містична і романтична. Отака вона є, українська музика.